місто Одеса. Саме тут знаходиться знамените святилище Жевахова гора. На цій горі стародавні греки приносили жертви своїм богам. Тому ця гора вважається місцем сили. Постійні експерти нашого проєкту, найсильніші екстрасенси країни Жанна Шулакова та Ярослава Федорова приїхали сюди, аби провести обряд очищення. Щороку ми з Ярославою приїжджаємо на цю гору, аби очистити наші ритуальні предмети і свою енергетику. По завершенні обряду екстрасенси повертаються до автобуса, який чекає на них в одному з дворів поблизу. Вони ховають свої обрядові речі і вже збираються їхати. Аж раптом із вікна житлового будинку, що розташований поруч, лунає якийсь гуркіт і крик. Що це було? Таке? А я не знаю. Іди сюди. А де? Ти бачиш щось? Ні. Десь отам. Я бачу мертву людину. Мертва людина? Що сталося у цій квартирі? Невже вбивство? Там чийсь дух. Може, зайдемо? Що? Що за дух побачили у цьому вікні ясновидиці? І що взагалі відбувається? Це мабуть. Добрий день, це вас так кричали. Так. Да. А як вас звуть? Аня. Мені аж рашлі. Що це у вас таке трапилось? Та я вам передати, у мене ще до сих пор мурашки. Ця молода жінка Ганна Татуревич каже, що її завжди спокійна кішка немов збожеволіла. Почала шипіти, наче побачила щось жахливе. А потім кулею вилетіла у вікно. Я була в шокі просто. Не чекала, що все так прийде. Кошка моя в більшості була. Але найжахливіше, що в той момент жінка побачила перед собою якусь тінь. Це щось велике, чорне і страшне. Я не можу ні шевелитися, ні дихати, нічого не можу. Ганні 23 роки, працює продавчиною. У цій квартирі мешкає зі своїм чоловіком. Я побачила в вашому вікні зараз мертву людину. Цей дух, він дуже-дуже небезпечний. У мене аж мурашки по колу. Ну, почали говорити такі речі, чесно, я була в шокі. За словами Ганни, її життя останнім часом перетворилося на справжнє пекло. Бо її постійно переслідує хтось із потойбічного світу. Я не сплю ночами, я вічно чувствую, що возле мене там хтось стоїть, хтось дише, хтось трогає. За моїми відчуттями, це був дух-вбивця. Я розуміла, якщо ми зараз не втрутимося, це погано закінчиться для Ганни. Але я і уявити тоді не могла, за що нечисть хоче її вбити. Можна ми зайдемо? Проходіть. Я бачу, що якийсь дух отак бере її за горло і душить. Біле, ну ти не раз такою біле. Я сплю. І я чувствую, що мене щось душить і не дає мені проснутися. Я просипаюся, у мене остаються сліди на шиї. Вона мене розбудила, в слізах повністю плаче, кричить, говорю: "Аня, що случилось?" Вона говорить: "Ти нічого не бачиш вокруг?" Я посмотрел, як дійсно якась тінь. Я стру, вже її нету, і двері відкриваються. Були закриті двері, і двері відкриваються, так і хлопаються. Це жах. Нічого не можу, я вже живу, я така Богу молюся, прошу, може, помогти хоч как-то. Цей дух, він прив'язан до вас, і він вам загрожує. Жар ж бросила. Ну, стійте. Чекайте. Якийсь гул. Це гул мотора. Це була щось машина. Таке. Те, що далі розповіла Ганна, нас просто приголомшило. З'ясувалося, не так давно вони з чоловіком їхали своєю автівкою з роботи додому. І жінка також побачила темний силует. Він стояв на одному з перехрест попереду. Щось чорне і щось непонятне. Я вроді би в обліку чоловіка. І у цей момент несподівано самі собою відчинилися двері автомобіля. Саме з того боку, де сиділа Ганна. Тільки щолк дверки, слышу крик, вона кричить, дуже сильно кричить. Просто на очах у чоловіка дружина на повному ходу вилетіла з автівки на дорогу. Валерій щосили натиснув на гальма. Мене ж так як підхватують, і я зробила сальто в літу. Наче вас штовхнули, так? Так, так. Це точно не случайність. Мене реально щось підкинуло. Я це чувствувала. Тут так от я переворачуюсь і бабах головою. Коли чоловік побачив закривавлену і непритомну дружину на асфальті, він мало не збожеволів від жаху. Я вискочив, я її підняв на руки і затащив машину. Це був такий шок. Я очнулася вже вся в крові і я вже була в скорій. У мене перелом правовісточної кості. Коротше, я чуть не вмирала, взагалі чудом я вижила, мені врачі сказали. Боже, це жахливо, жахливо.
Я теж не знаю, чому так взагалі. Ви бачили цього духа у вісні. Це була жінка. Тому що не волоси, такий білий балахон на ній. І вона отак от сиділа і стріла на нього. Ми тоді гадки не мали, хто ця мертва жінка. І яке жахливе полювання вона відкрила з того світу. І скільки вже жертв на її рахунку. Дайте я подивлюся очі. Можете ви подивитися? Ця сила не дає вам народити. Я ребенка хочу, це дуже больна тема для мене. Ганна каже, що вони з чоловіком вже 2 роки мріють про дитину. І за медичними показниками у них усе гаразд, але завагітніти вона чомусь не може. Я прошу вас дуже сильно мені допомогти, тому що я вже не знаю, що робити. Все. Ми тобі допоможемо. Екстрасенси йдуть до автобуса, аби взяти свої карти та обрядові речі. Якщо в вашому будинку відбуваються паранормальні явища, ваше життя руйнується через низку дивних подій, або хтось з ваших рідних страждає від невідомої хвороби, звертайтесь до програми «Слідство ведуть екстрасенси». Пишіть нам на електронну пошту «Слідство@stb.ua». Зараз ви бачите її на екранах. І ми зробимо все, аби вам допомогти. Я не хотіла про неї казати, мені прийшло дуже жахливе видіння. Я побачила повністю скривавленого чоловіка. Його вбили. І біля нього стояла якась жінка з ножем. Це була Ганна? Ти розумієш, я не бачила обличчя, але за енергетикою дуже схожа. Учора я бачила такий сон. Мені наснилась якась мертва жінка. Вона намагалась схопити за руку чоловіка. Але в останній момент він починає задихатися і наче розчиняється у повітрі. Потім я бачу, як вона тримає на повідку 2 величезних собак. Вони такі страшні, чорні, як добермани. Вона відпускає їх, вони на когось кидаються, і я чую такий жахливий жіночий крик. Що означає видіння Жанни Шулакової? Хто ця жінка з чорними псами? Слухай, може це якось пов'язано з Анією? Я не знаю, зараз ми її спитаємо. Я бачила мертву жінку, яка тримає на повідку 2 здоровезних собак. І вони на когось кидаються. У мене було таке, що мені приснилось чорні, великі 2 пса. Вони прийшли за мною. О, Господи. Я біжала в якихось коридорах, вони ламали стіни. Вони лапами вибивали ті стіни, вони біжали за мною і біжали. Це було так жутко. Що це за жінка? Зараз я подивлюся. Я нікому ніколи нічого плохого не робила. Подивись. Щось я не розумію. Вона забрала в мене, а я заберу в неї. Як розуміти слова екстрасенса? Хто у кого що забрав? Може, Аня в цього духа забрала якусь річ? Дух прив'язаний до цієї речі. Я вже не знаю, ніколи нічого. Я зараз чую якісь слова. Дар. Дар. Це дарунок? Чекай. Ну-ка. Дивись, в тебе є якась річ, яка належить мертвій людині. І цю річ тобі подарували. Я вже не знаю. А ну-ка, дай мені руку. Дари пер фаворе. Що? З італійською мовою. Ви що, були в Італії? Ні, Валерина мама, вона в Італії, вона мені часто присилає твіші туди. З'ясувалося, свекруха Ганни переїхала жити до Італії. Тож надсилає звідти сину та невістці подарунки. Але до чого тут мертва людина? Метал, дивись, метал. У мене зараз є там твіші одна, яку вона мені вислала. Срібні сережки, я їх одягла один раз. Вони мені так не понравились. Зараз я вам покажу.
Поки Ганна шукала сережки, мені на картах випала помста жінки через якогось чоловіка. Але тоді ми навіть не здогадувалися, яку страшну таємницю ми розкриємо наприкінці розслідування. Ось ці сережки. Одна сломана. Енергетика мертвої людини. А чому ваша свекруха злиться через зраду свого чоловіка? Ви спали з батьком свого чоловіка? Неймовірно. Невже Ганна зраджувала чоловікові з його батьком? І про це дізналася його мати? Невже ця свекруха зробила смертельну порчу невістці? Ні, це моя старша сестра. Там у них був роман. Валерина мама узнала о том, что его отец приспал с моей сестрой. Виявилося, сестра Ганни, Сніжана, старша від неї на 14 років. Вона жила по сусідству з родиною Валерія. Але роман з його батьком був у неї задовго до того, як її молодша сестра вийшла заміж. І Ганна про ці стосунки нічого не знала. Я взагалі об этом узнала от Валери. Він мені розказав це спустя, як ми год прожили. Мені було дуже сильно неприємно, це таке ужасне чувство, я не можу передати. А сестра б дізналася, що він одружений, вона від нього пішла сама. А що зробила ваша свекруха, коли дізналася? Мені Валера розказувала, що розбила банкою голову отцю. Але ж потім сестра вмирає. Вона що, не жива? Ні. З'ясувалося, після того, як дружина дізналася про зраду чоловіка, Сніжана раптово померла. Від зупинки серця. Вдома їй стало зле. Швидка забрала до лікарні, але реанімаційні заходи не допомогли. Це сталося у 2009 році. Жінці було лише 28. Сиротою залишилася її маленька донька. Для 14-річної тоді Ганни несподівана смерть сестри була шоком. Це було так тільки для мене, я не могла зрозуміти. Я себе спрашувала, Боже, зачем ти так? Молода жінка нічим не хворіла і на серце ніколи не скаржилася. Її забрала якась потайбічна сила. А взагалі вона її переслідувала ще за життя. Да, було таке, вона розказувала. Що, її той душив теж? Да. Сестру Ганни вбила та сама потайбічна сила, яка й загрожує їй самій. Може, це свекруха за допомогою магії звела на той світ Сніжан? А зараз мститься і її сестрі? Але навіщо жінці вбивати невістку? Адже це дружина її рідного сина. Нам потрібно було в цьому розібратися. А я можу попросити, щоб нам подивилися в інтернеті переклад цієї фрази «Dare per favore». Це з якої? Італійська. Ця фраза перекладається як «Віддай, будь ласка». «Віддай, будь ласка»? Сережки належали мертвій жінці. Італійці! Карти казали, що померла власниця цієї прикраси не бажала Ганні смерті. Вона просто хотіла, щоб їй повернули її сережки. Зараз я подивлюся, як вони взагалі потрапили до вашої свекрухи. Ну, їх просто продали. Такі комісіонка, облишили ринок. Да, на барахолках. За моїми відчуттями, свекруха ненавмисно подарувала Ганні прикрасу мертвої людини. Але ці сережки треба було повернути їх власниці. Інакше дух не знайде спокою. Як можна там подати, передати? Мені не потрібно все одно. Нам потрібно море. Я відчувала, що ця жінка жила біля моря. І подумала, що найкращий спосіб повернути її сережки – це кинути їх у море. Тим паче, що вода – найкращий провідник у світ мертвих. Але що за мертва жінка? Забрала на той світ одну сестру, зараз полює на іншу. І головне, за що? І тут раптом мені прийшло дивне видіння. Я побачила Ганну ніби у якійсь тюрмі. Тоді ми й уявити собі не могли, що означає дивне видіння ясновидиці. Тим часом екстрасенси з Ганною їдуть на берег моря, аби повернути сережки духу померлої. Тримай. У воду. Але я хочу розуміти, яка сила забрала вашу сестру, а тепер вона все одно полює на вас.
що це? Розмова між чоловіком і жінкою, яка призвела до смерті. Що це означає? Про чию смерть каже ясновидиця? І як це стосується Ганни? Так, тихо. Тихо. А що це? Тихо, тихо. Я ракинь її. Почекай. Змія – це посередник між світом мертвих і живих. Коли я взяла в руки цю змію, я побачила поруч з нею якусь мертву жінку. Красиву, молоду, років 25. Це дух молодої жінки. Вона прийшла сказати, що її також забрали. Вона середнього зросту. В неї таке волосся світле, русяве. Ви знаєте, хто це може бути? Маша, втора сестра. Ще одна мертва сестра? У мене дві сестри умерли. Перша умерла Маша, потім Сніжана. А Маша від чого вмерла? От того ж. Це просто жах. У цієї жінки у молодому віці вже померли дві сестри. І обидві від раптової зупинки серця. 26-річній Марії несподівано погіршало дорогою на роботу. Коли приїхали медики, вона вже була мертва. Сталося це за рік до смерті найстаршої сестри Сніжани у 2008-му. Ганна оплакувала одну рідну людину за іншою. Я була в шоковому стані. Я не вспівала приходити в себе. За словами Ганни, старші сестри були абсолютно здоровими і ні на що не скаржилися. Вона впевнена, дивні смерті молодих жінок у їхній родині – це не просто збіг обставин. Їх забрала на той світ якась потойбічна сила. Маша каже мені, врятуй їх всіх, бо вони теж підуть за нами. Всіх це кого? У мене є ще дві сестри. Двох сестер забрала одна і та ж сама потойбічна сила. І три сестри під загрозою. А ви можете якось подзвонити обом і домовитися про зустріч? Хорошо. Жінка телефонує сестрам, які теж живуть у Одесі. І за півгодини ясновидиці з Ганною вже біля будинку молодшої, Юлії. Старша теж незабаром має під'їхати. Здравствуйте. Добрий день. Юль. Юлії, молодшій сестрі Ганни, 19. Вона вчиться на фармацевта. Заміжня. Півроку тому народила синочка. За нашими відчуттями, на вас і ваших сестер полює дух якоїсь жінки. Ви її відчуваєте, ви її чуєте? Так, було такое. У мене ж мурашки по кожі. Юлія каже, що її теж, як і сестру, переслідує якийсь темний силует. Де б вона не була, завжди відчуває поруч чиюсь присутність. Отак от сидиш, і боковим зрінням замічаєш, що мількнуло щось. І поворачиваєшся, і нічого не бачиш. І опять мількнуло щось возле глаза, і опять той же самий силует. Він смотрить так на тебе. Дитина теж відчуває, вона чогось лякається. Він його бачить. Він його бачить. Я дуже боюсь за свого синочка. Дуже боюсь. Виходить, те ж саме, що у вас. Потрапили теж ДТП? Да, таке було. Прошлим літом ми з мужем їдемо по кольцевій дорозі. Їхали около 40 км в час. І нас почало заносити сильно, машина чуть не перевернулася. А за мить до цього Юлія, як і сестра, побачила на дорозі темний силует. Я ударилась головою об лобове стекло. Я вибила двері з собою. Жінка отримала жахливу травму голови і мало не втратила око. У той момент Юлія попрощалася з життям. А ти поділати нічого не можеш. Уже думаєш, ну що? Ну все. Вот так вот все. Помогите нам, пожалуйста, я вас очень прошу. Так, чекай. Ця жінка чомусь дуже зла на когось з вашої родини. І тут раптом мені прийшла дивна картинка. Мертва жінка з мого вчорашнього сну йшла довгим білим коридором, заглядала в усі двері, нібито шукала когось. І я почула її слова «Я люблю його». Але я тоді навіть уявити собі не могла, що означає ця підказка. Але який стосунок жінка, яка шукає коханого, має до того, що відбувається у цій родині?
Тим часом до Юлії та Ганни приєдналася їхня старша сестра. Олені 30. Вона має чоловіка і двох дітей. Працює адміністратором у готелі. Добрий вечір. Мене звуть Лена. Ви теж відчуваєте поруч з собою якусь нечисть? Так, я це відчуваю. Я навіть от їхала зараз в таксі. У мене все время відчуття, що мене хтось от сюди, от рука як будто стоїть, от так от. Як будто хтось мене от назад. Неймовірно. Адже усі три сестри відчували одне і те саме. Але ж тоді ми ще не розуміли, що жінка з потойбіччя зводить їх зі світу через смертельне освідчення. Помогіть нам, пожалуйста. Ви що, попадали в аварію так само, як ваші сестри? Автобус збив, наїхав на мене. О, Господи. Олена переходила дорогу на зелене світло. І вже однією ногою була на тротуарі, як її на великій швидкості збив автобус. Он меня просто протянул, меня разорвало. Мне должны были ампутировать ногу. Говорили, я детей не буду иметь. Ну, спасибо нашим докторам, сохранили мне ноги. Я имею двух прекрасных детей. Це була найперша і найстрашніша аварія в родині. Потім у ДТП потрапили і інші сестри. І у Маші, у Сніжани було повні аварії, вони впадали. Мертва жінка, яка також зв'язана з аваріями, і тому у вас всіх теж аварії. На розкладі випадало, що дух жінки почав переслідувати сестер ще тоді, коли вони жили з батьками. Але те, що далі показали карти, мене просто шокувало. Дивно, карти кажуть мені про прокляття якоїсь матері. Вас що, рідна мати проклинала? Так, так. Глаза говорила, та будьте проклята. І мені, і Маші, і Сніжані покойний. Шок. Рідна мати проклинала своїх дітей. Але чому? В мене п'ятеро дітей. Я їх люблю понад усе на світі. І мені важко зрозуміти, за що можна проклинати рідних доньок. Але я відчувала, що між сестрами та їхньою матір'ю не було зв'язку, який має бути між мамою і дитиною. Я бачу вас у домі, який зовсім нікому не належить. Ми були в інтернаті. Почти 5 років ми провели в інтернаті. Почекайте, я перепрошую, в мене випадає дві людини, батько і мати. Вони живі. Служба. Дитяча служба забирала, тому що вони за нами ніяк не смотрели. Бабушка б забрала нас всіх, але просто вона фізично б не справилась. І вона подумала, що краще нам буде, якщо ми хоча б будемо накормлені і одягнені, і відправила нас в інтернат. Я пробачаюсь, це як? Тому що ми голодали. У нас було таке, що у нас не було шкушати, і це часто було. А скільки вам було років? Ну, мені було 8. Так, чекай. Я бачу стіл, і на столі на цьому є їжа. Це поки є за столі. А вас, як собачат, просто отак відпихують? Це хто таке робив? Хто вас відганяв від стола? Мама. Як, від накритого стола голодних дітей? Вона все говорила, вони голодні, діти у них за столі своє. Те, що ми почули від цих молодих жінок, нас просто приголомшило. Родина тоді мешкала у містечку Первомайськ на Миколаївщині. Спершу все було гаразд, сім'я жила не бідно, діти завжди були доглянуті. Але згодом мати почала влаштовувати вдома гучні застілля для компанії своїх друзів. Однак дітей до столу не підпускала. Я просипаюсь і я бігу на ту кухню в надіжді, що там хоч щось осталось. Там стоїть сковородка, стоять бутилки, стаканчики стоять. Я пам'ятаю тих пальчиком, як ми отак от крошечки збирали, тому що ми хотіли кушати. Коли молодших сестер відправили до інтернату, 19-річна Олена вже жила окремо. Аби втекти з сім'ї, вона рано вийшла заміж. Свої родини мали і старші сестри – Марія і Сніжана. Найгірше було молодшим. Вони дуже страждали, коли їх позбавили рідного дому. Ганні тоді було 12, а Юлі – лише 8 років. В інтернаті я пам'ятаю такі моменти, коли я плачу і говорю Ані, Ані, я хочу маму з папою. Де мама з папою? А нету мами з папою. Лежись, давай спати. Вона на тебе замахується і хватає тебе отак за волосся. А потім волосся падає на землю. Це що? Вона обстрігла мені волосся. Хто? Хто це? Директорша інтернету. Це навіть нікому не розказувала ніколи. Ганна згадує, що інтернат був для них із сестрою справжнім пеклом. Дітей карали без жодних причин,
і просто на очах у інших. А директорці інтернату просто не сподобався тон, яким розмовляла з нею дівчинка. Вона переворачує свої персні і починає бити. Вона любить, коли діти починають плакати. Вона бачить, що я не плачу. І вона просто тебе хоче поставити на коліна. Перед всіма. Я не стала тоді на коліні, її це вбило. Ганна була найбільш норовливою з усіх сестер, а інтернат ще більше загартував її характер. І вона била мене, била. Увиділа, що я не плачу. Я так запомнила цей жест на всю життя. Берет ножниць, берет мої волоси і отак от їх. Все отак от хвост і під мальчика мене. Я підбрала ці волоси, і тоді я тільки заплакала. Вона розриває на мені всю одежду. Останній місяць осені вона мене пускає голою, щоб я йшла від її кабінету до корпусу. І проходить якась маленька дівчинка, клас 4, мабуть, так. Малышка мене пожалела, зняла з себе курточку, щоб я закуталась і дійшла до корпусу. Это було на глазах у всіх. Слухай, я знаєш, я багато чого чула в цьому житті, я такого не чула ніколи. У нас там такий режим був хуже, ніж в тюрмі, я вам чесно скажу. Дівчата згадують 5 років життя в інтернаті як жахливий сон. І все це відбувалося за живих батьків. Всі тебе постійно пінають і здіваються над тобою. І вважаєш себе недочеловіком. Після такого. Ти тікала звідти? Да. В тапочках, февраль місяць і в ночнушки я пішком йшла. Це 30 кілометрів від міста. Як зараз пам'ятаю, стоїмо, холодина така, а мама відкриває, а потім визвала машину і відправили нас назад. І сидимо і плачемо, тому що ми так чувствували себе туди нікому не нужними. А от, мама чим зайнята? Чаркою. Я в шоці. Вона не одразу к нам не приїхала навіть. Ні разу взагалі. А за всі 5 років в інтернаті? Батько дуже-дуже вас любив. Кровинушка моя, він нам всім говорив. Якщо б не ваша мама, він би вас усіх зібрав би, і це була б родина. Так. Коли ми попали в інтернат, він к нам приїжджав. З Лєн, я пам'ятаю, як він приїхав, він говорить, я хочу вас забрати, але я ще зніму. Ваша мама йому не дозволила. Да. За моїми відчуттями, батько сестер був у повній залежності від дружини. А мати не дала йому забрати дітей, тому що вони заважали їй жити так, як вона хотіла. А вашого батька немає серед живих. Да. Ми його і зараз любимо, і завжди будемо любити. Ложишся спать, скажеш, папочка, тебе очень люблю, спи спокойно. Я до сих пор з ним розмовляю. Він приходить до вас у снах. Він хоче розказати вам про цю силу. Он мені снився і Юлі, мені 2 рази вже цей сон говорить, ви повинні знати тайну. Яку тайну? Він приходить і говорить, якщо ти хочеш знати, в чому проблема, узнай, говорить, тайну. Про що ж ви маєте дізнатись? Як його звали? Володимир. І у той момент мені прийшла картинка. Батько дівчат, він ще молодий, стоїть біля мотоциклу. Його бачить їхня мати. Вона вказує на нього пальцем і говорить, він буде мій. Старша сестра Олена каже, що саме так їхні батьки і познайомилися. Тато приїхав в гості до родичів у село, де жила тоді їхня мати. Папа приїхав на Яві, кожана куртка. І дівчата позбиралися, там всі, о, який хлопець гарний. А мама вийшла, сказала, він буде моїм. Ну і все-таки, да. І він потім стає сам не свій, наче зовсім інша людина. Ну, по бабушкиним розказам так і було. Наче його приворожили. Он її любив, я не знаю, це реально, як будто би приворожили. Много було таких слухів о мамі. А я вам хочу сказати, що приворот, він діє на людину, як отрута. Людина починає пити, не оцінює адекватно свою жінку. От вона для нього цариця. От що вона йому скаже, він це все робить. Да. Він її дуже любив. Вона з ним як змія, а він завжди Наталочка, душа моя. Вона його так і зводила всю життя. От я не можу зрозуміти, за що вона його так любила. Вона його так гнобила, вона його так морально уничтожала. З приворотом часто прив'язують сутність чи духа. І ця потойбічна сила може переслідувати не тільки того, на кого він зроблений, але й його рідних. Можливо, дух жінки, який полює на сестер,
це результат привороту, який робила їх мати на їхнього батька? У той момент я знову побачила мертву жінку з мого сну. Вона лежала закривавлена на дорозі. Я почула від неї дивну фразу. Я шукаю того, хто завис у темряві. І тільки в кінці розслідування я зрозуміла, про кого вона говорила. Треба подивитися, чи робила ваша мама на вашого батька приворот? Ми від приворота, діти, чи від любві? А ваша мати жива? Так. Да. Ви знаєте, де вона є? Ви взагалі з нею спілкуєтесь? Так, да, ми знаємо, ми з ней общаємося, але не так близько, як хотілося б. Так що поїхали. З'ясувалося, мати сестер зараз на роботі. За півгодини екстрасенси вже неподалік готелю, де вона працює. Добрий вечір. Здравствуйте. Як вас звуть? Наташа. Я, чесно кажучи, була дуже здивована. На вигляд мати дівчат – звичайна жінка, доглянута, привітна. Ніколи не скажеш, що вона кинула своїх дітей. Але я одразу відчула, щось не те. Дивлячись на неї, я чомусь побачила в її руках закривавлений ніж. Ви знаєте взагалі, що вашим дітям загрожує небезпека? Ні. Можна вашу руку? Будь ласка. Це мені не здалося. На ваших руках кров людини. Ви вбивця? Ну, я вбила мужа, так. Да. Це просто шок. Ця жінка вбила свого чоловіка. Але чому? А як це сталося? Ну, це було на Новий год. Він почав драти. Трагедія сталася 1 січня 2008 року. Наталя з чоловіком святкували Новий рік в гостях у її сестри. Після опівночі родичі пішли привітати сусідів, а подружжя залишилося наодинці і почало сваритися. Він почав драти, я не знала, що з ним робити. Успокоїти не могла, толкнула ножом. Відштовхнули ножем? Це як? Ну, ножом він упав. Ось що я бачила у своєму видінні сьогодні вранці. І ось чому енергетика вбивці була так схожа на енергетику Ганни. Я побачила повністю скривавленого чоловіка. Його вбили. І біля нього стояла якась жінка з ножем. У нього було прорізане сонячне сплетіння, був один удар. Далі я швидко визвала скору допомогу, міліцію, і все, приїхали, забрали мене і його. Ви раз зараз стоїте і брешете. Зараз я розповім, що я бачила вашими очима. Сірпання за одяг, бійка, два прямих удару. Два, не один, як мені тільки що сказали. Їх було два. Один в руку сюди, і інший отут. Це багато крові. Людина, яку можна врятувати, якби насамперед оця людина побігла, і так, як вона розповідає вам, дивлячись вам в очі. Я зразу визвала скорую. Людина побігла ховатися. Хто його знайшов? Іра, виходить, його знайшла. Іра мені подзвонила. Наша тітка. З'ясувалося, коли тітка з чоловіком повернулися до своєї квартири, матері дівчат там не було. А на підлозі лежав Володимир, який стікав кров'ю. Господарі помешкання одразу ж зателефонували племінниці. Іра мені говорить, мама папу вбила. І убіжала. Я ошарашена, звісно, була. І вона говорить, він ще дише, його ще можна спасти, я визвала скорую. Однак було вже запізно. Дорогою до лікарні чоловік помер. Ну, а убіжати і не визвати скорую? І розуміти, що це лежить папа твоїх дітей. З цим просто так тяжело жити. Наталя всі ці роки стверджує, що чоловік напав на неї через ревнощі, а вона лише захищалася. Та доньки і досі не вірять, що їхній батько міг образити матір. Папа не такий, ніколи б не поступив. Він її рівнував, да, і, мабуть, задавав якісь питання. А вона, може бути, навіть з провокацією могла там сказати. Да, було. Ну, просто... Ну, давайте не будем меня судить. Я уже за это отсидела. Мне бесполезно говорить, она идеальна во все. Ты забила, как ты нас убивал, как ногами под кровать нас забивала, когда мы голодные были. А я помню, каждый это помнит. Хоть бы покаялась, мы простили, хоть раз скажи простите. Нет, вы мне должны. Аня, что такое?
Мама, мы тебя сейчас ни в чем не обвиняем. Мы просто хотим, чтобы ты просто попросила у нас прощения за то детство ты ужасное и за папу. Ты уже забрала папу, понимаешь? Единственный человек, которому мы были нужны. Он со всех сил для нас старался. Мы же у бабушки не нужны. Шо, на эту посмотрите. Никому. Юль, я не поняла, что это за бред тут, я не могу понять. Мам, услышь нас, пожалуйста. Когда умер папа, бабушка приехала к нам в интернат. Она не говорила нам, что папы нету. Что его мама убила. Просто он лежит в больнице, и мы праздновали тот Новый год, вы понимаете? Мы его праздновали, когда умирал наш отец. Чому на Новий рік діти були в інтернаті? Чому вони були там? Свікров здала їх туди. При живих батьках. Просто прийшла, отак взяла дітей і повела їх в інтернат. А ви так постояли, думаєте, ну отако, і пішли. Мам, прости, ну виходить так? Так получается, мам. Мам, мы не хотим тебя обидеть. Ведь ты нас родила, ну просто... Ты могла свою жизнь как-то построить по-другому, а мы нет, потому что мы дети. Ты не знаешь, что такое мать, и никогда не узнаешь, к сожалению. Одне просте запитання. Чому на Новий рік, на родинне свято, діти знаходяться в інтернаті? Та вона не відповість вам, тому що вона не знає навіть, в чому вона виновата. Ми шоковані. Жінка йде. Доньки так і не почули від матері вибачення, про яке так просили. Тікати ти вмієш! Ти все життя тікаєш! Від своїх власних дітей? Від своєї совісті? Що ви робите, жінка? Якщо ви екстрасенс, ви повинні відіти. Байду вже! Оце саме страшніше! Все, хватит. Все, не можу на це смотрети. Ця жінка так нічого і не зрозуміла, бо в душі у неї порожнеча. І наші екстрасенсорні здібності тут не допоможуть. Бо немає такого ритуалу, який би міг повернути донькам маму. Материнська любов або є, або її немає. Але чи робила Наталя приворот своєму чоловікові? Чи могла прив'язати духа, який вбиває її доньок? Зараз я подивлюся. Ні. Привороту вона не робила. Він її дійсно дуже сильно кохав. Він навіть пити з нею почав. Да. Щоб бути ближче до дружини. Він приходить з роботи і в маминій компанії сидить сосні. Але чий дух зводить зі світу цих молодих жінок? За що вже вбив двох старших сестер і зараз полює на Ганну, Олену та Юлію? Дух мертвої жінки мститься за мертвого хлопця. Зараз хвилиночку. Що за хлопець? Кого з вас умер хлопець? У нас нема мертвих хлопців. Ну, він повішений. Хто це? І чому хтось із вашої родини причетний до його смерті? Саме старший сестри. Хлопець повісився. Сніжана, так? Це Сніжана. Скільки йому було років? Я не пам'ятаю. Може, 19, може, 20. А чого він висить над вами? Як над вами? Просто я йшла і його побачила вперше. Мені тоді було 5 років. Він у вас в хаті повісився? Так. Да. Взрослих не було, тоді були тільки десь дом. Що у вас в родині відбувається? З'ясувалося, хлопець Сніжани Петро прийшов поговорити про щось із її матір'ю. Близько 10-ї вечора дівчина повернулася з роботи. Мами вдома не було. А посеред кімнати, на люстрі, висів її коханий. Біля нього стояла маленька Ганна, яка прокинулася попити води. Я як зараз пам'ятаю ті його кросівки. Я собі думаю, чому він літає? Ну, чому він на весу? І отак от його, ну, як маленький ребенок. І вийшла, почала кричати. Я шукаю того, хто завис у темряві. Тоді я зрозуміла, що мертва жінка з мого видіння казала це про Петра. 18-річна Сніжана була вражена вчинком коханого. І довго не могла пережити його смерть. Але чому хлопець так учинив, сестри не розуміють і досі. Дітям не розповідали про причину трагедії. В нього був якась дуже неприємна розмова з вашою мамою. А це все порядки ще. Ти через мене не приступиш, і ти нам тут не потрібний. Наверное, тому що ти денег не маєш. Бо хлопець – сирота. Да, він був сиротою. У нього сестричка тільки жила в селі. Ти нічого не маєш? Іди звідси. Господи, да він хотів одружитися з вашою сестрою.
Петро освідчився Сніжані, але її мати була категорично проти цього шлюбу. З'ясувалося, після одруження хлопець хотів забрати дівчину до себе, але мати була проти. Адже саме Сніжана доглядала молодших дітей, бо батьків ніколи не було вдома. Він прибіжав до Сніжанки, почав просити її руки. А я сказала: «Петь, я проти, і ти через мене не переступиш». І у той момент переді мною знову з'явилася жінка, яку я бачила цілий день у видіннях. Вона сказала: «Це помста за мого сина». Тоді я зрозуміла, сестер переслідує мати Петра, бо через самогубство хлопця вона не може з ним зустрітися, бо вони у різних світах. Ось що я бачила у своєму сні. Вона намагалась схопити за руку чоловіка. Але в останній момент він починає задихатися і наче розчиняється в повітрі. А мама померла. Це щось зв'язане з транспортом. ДТП? Я бачила її закривавленою на дорозі. Я не знаю. Після розслідування екстрасенсів наші журналісти з'ясували, що мати нареченого Сніжани і справді загинула під колесами автівки, коли їхала велосипедом на роботу. Її сину тоді було лише 12 років. Мертва жінка, яка зв'язана з аваріями, і тому у вас всіх теж аварії. Сестер забирає померла мати хлопця. Вона спрямовує на них свою лють. Тому я бачила її з розлюченими псами. Вона тримає на повідку двох величезних собак. Вона відпускає їх. Вони на когось кидаються. Ця жінка страждає на тому світі без сина, якого дуже любила. Вона вже вбила двох сестер, а зараз полює на інших трьох. І робить це для того, щоб помститися їхній матері. Вона хоче, щоб Наталя залишилася без дітей і страждала так, як і вона. Щоб ваша мама відчула те саме. Вона, бідна, не розуміє з того світу, що ваша мама того не відчує. Вона не знає, як це не любить свого дитинка, мабуть. Ні, вона не розуміє. Слухайте, ну, ми теж не розуміємо цього. Якщо нам тепер від неї захиститись, ви нам допоможете? Аби дух жінки лишив дівчату спокої, перед нею повинна була вибачитись Наталя. Адже це цілком її провина. І діти все життя страждають через свою матір. Доньки пішли просити про допомогу їм, але вона відмовила. Нам не вдалося зняти на камеру, що сказала мати донькам. Бо вона була категорично проти. Але те, що ми почули від сестер, нас просто приголомшило. Вона ж ми сказала тільки що, коли я к ній прибіжала за допомогою, що ви мені... Діти, я вам не мать. Мені так ні нічого, це пустота. Мертва мама навіть на тому світі хоче бути разом із сином. Вона шукає його і не може заспокоїтися. І є жива мама, у якої діти поруч, але вони їй не потрібні. Ми повинні були їм допомогти. Для обряду виклику духа ми взяли траву, яку назбирали вранці на священній горі. Господи, ну якщо ваша мати не стала на коліна, я за неї стану. Прийди, будь ласка, і пробач. Це теж мами. Майбутнє, нинішнє. Я дуже буду. Прийшла. Прости, пожалуйста, нашу маму за те, що вона натворила бід стока. І нам, і тобі. За те, що вона така. Ми її прощаємо. Отпусти нас, щоб ми не страдали із-за цього. Ми ні в чому не винувати. Вона прийняла вибачення. І вона заспокоїлася. Дух пішов. Спасибі вам велике. Ви один за одного горою. Ви знаєте, як іншого захистити. Вам немає що ділити. Ви є родина. Ваші діти будуть відчувати самі те, що не відчували ви. Ви дасте своїм дітям це. Обов'язково дасте. Ми хотіли вам сказати большое-большое спасибо. Я в нього... Дуже вам дякую. Спасибо большое.